Приєднуйся до каналу Аудіокниг Студія Калідор. Підпишись. Вподобай дане відео і розповсюдь його в соціальних мережах. Української має бути більше. Айзек Азімов. Молодість. Читає Руслан Алексіюк. У шибку брязнули камінці. Хлопчик сонно завовтузився. Камінці брязнули ще раз. Він прокинувся, сів на ліжку і весь напружився. Минули секунди, доки він збагнув, де він. Звичайно ж, він не вдома. Він за містом. Тут холодніше, аніж вдома. За вікном зелень. Щуплий. Шепіт був хрипкий, сторожкий, і хлопчик кинувся до вікна. Насправді ж, звали його не так, але новий друг, з яким він нещодавно заприятелював, ледь кинувши оком на його худорляву постать, промовив Ха. Ти щуплий? І додав А я рудий. Справжнє ім'я у нього теж було інше, але рудий йому цілком пасувало. Вони здружилися відразу. Тією безкорисливою, щирою дружбою, котра завжди буває у дітей, доки вони не стануть дорослими. Щуплий гукнув Гей, рудий! і радісно замахав другові, струшуючи із себе залишки сну. Рудий хриплим шепотом увірвав його Тихіше. Ти хочеш всіх розбудити? Щуплий лишень зараз помітив. Що сонце ледь-ледь підбилося над невисокими пагорками тіні ще довгі й бліді, а трава росяна. Тоді він притишено спитав: Чого тобі? Рудий подав знак вийти. Щуплий похабцем вдягнувся, задоволений, що може обмежити сьогодні ранковий туалет, лишень побризкатися ледь тепленькою водичкою, а поки добіг до виходу, вона вже висохла. Однак на дворі. Шкіру знову зволожила роса. Рудий сказав Тихо, ти, бо як прокинеться мама або татко, або твій татко, або навіть хтось із слух. лементу буде, негайно повернись додому, будеш бігати по росі, застудишся і помреш. Він настільки схоже передав інтонацію, що щуплий розреготався і подумав Кращого товариша, годі шукати. Ти щодня ходиш сюди, рудий, поцікавився він. Завжди в досвіта, га? Ніби весь світ належить тільки тобі, правда, рудий? Навколо ані душі. І так все гарно. Він почувався гордим. Йому дозволили ступити у цей прекрасний світ. Рудий скоса зиркнув на нього і недбало кинув Я вже давно на ногах. Ти нічого не чув уночі. А що? Та гриміло. Хіба була гроза? здивувався Щуплий. Він ніколи не міг зазвичай спати під час грози. Та ні, лишень грім. Я почув, як гримнуло, визирнув із вікна, а дощу не було. Лишень зірки і небо якесь білясте було, розумієш? Щуплий зовсім не був певен того, що розуміє, проте кивнув на знак згоди. От я і вирішив вийти, провадив далі рудий. Вони йшли узбіччям бетонної дороги, яка розподіляла навпіл довколишню місцевість. Вона велася вниз долом і щазала між пагорками. Дорога була дуже давня. Навіть батько рудого не міг сказати синові, коли саме її проклали. Але жодної тріщинки на ній, жодної вибоїнки. Ти. Таємницю вмієш берегти? запитав рудий. А як же? А що за таємниця? Ну, таємниця, та й годі. Може, скажу, може, ні. Я ще й сам не вирішив. Рудий зламав на ходу довгу гнучку стебелину папороті, акуратно обскубав листочки і хльоснув нею немов батіжком. Мить. І він вже уявив себе на баскому коні, що стає дибки, закушує Вудила і змушений скорятися його рудого залізній волі. Згодом рудий втомився, відкинув батіжка і загнав баского коня в найглухіший кут своєї фантазії. Потім іще, можливо, знадобиться. Сюди їде цирк, промовив він. О, оце таємниця. Знаю. Тато казав мені ще до від'їзду. Та ні, не вона. Таємниця є, будь певен. Ти ти був у цирку? Звичайно. І що сподобалось? Угу, неймовірно. Рудий стежив за ним краєчком ока. А хотів би ти залишитися у цирку? Тобто, назавжди? Щуплий замислився. Мабуть, ні. Я, певне, буду астрономом, як і тато. Думаю, він цього хоче. «Пхе, астрономом, скривив Губи Рудий. Щуплий відчув, як зачинилися перед ним двері у якийсь новий прекрасний світ, і астрономія стала йому нестерпною. Цирк, мабуть, цікавіше? Е, щось ти крутиш. Та я не те мав на увазі. Рудий почав під'юджувати. А от якби, якби тобі випала нагода піти у циркачі просто зараз, га? Що б ти зробив? Я, ну, я, от бачиш, хе. Рудий, зневажливо всміхнувся. Щуплий образився. А от і піду. А ти піди, а перевір мене. Рудий обернувся. І глянув на нього недовірливо й напружено. Справді? Хочеш виступати зі мною? Це і як, щуплий позадкував. У мене є таке, що нас відразу приймуть. Колись, може, навіть матимемо власний цирк. Станемо першокласними циркачами. Ну, якщо ти, звісно, підеш зі мною. Інакше, інакше я сам подамся. Але, думаю, нехай і вірному товаришеві теж пощастить ти як. Новий світ здавався незвичайним. Згода, я з тобою. А що там у тебе, рудий? Кажи чесно, відгадай, хто найголовніший у цирку, га? Щуплий гарячково думав. Йому хотілося вгадати. Акробати, нарешті промовив він. Та й не пішов би я на них, хіба що даром показували б. Ну, тоді не знаю. Звірі, ось хто. А яка вистава найцікавіша? Куди сходиться найбільше народу? У найкращих цирках світу найцікавіші номери тільки зі звірями. Правда? Ага, це всі знають. Спитай, кого хочеш. Так от. Я вранці знайшов звіряток. двох. Ти їх зловив? Ха, а ти як думав? Оце і є моя таємниця. Ти не розбавкаєш? Ну, звісно, хіба можна? Молодець. Я їх у коморі замкнув. Хочеш подивитися? Вони були поблизу комори. Попереду. Темніли величезні розчахнуті двері. Темні, темні. Вони йшли просто до них. Щуплий спинився. Він намагався говорити байдуже, не виявляючи справжніх почуттів. А вони великі? Ха. Став би я з ними заводитися, якби вони були великі. Ні, вони малесенькі і не лихі. Я їх в клітці замкнув. Хлопчики були уже в коморі, і щуплий побачив велику, накриту цупким брезентом клітку, яка висіла на гаку під дахом. Ми тримаємо тут тахів! звідси вони не втечуть. Лізьмо на горище. Вони видряпались дерев'яною драбиною нагору, і рудий зняв клітку із гака. «Ніби дірка, тицнув пальцем у брезент щуплий. Рудий спохмурнів. Ха. І звідки ж вона взялася? Він трохи відгорнув брезент, зазирнув всередину і полегшено зітхнув. Є, слухай, брезент наче прогорів, промовляв Щуплий. То ти будеш дивитися, ще ні? Щуплий невпевнено кивнув. Зрештою, він не був переконаний, а раптом вони. Аж ось брезент відкинуто вбік, і звірятка в клітці. Двоє, як рудий і казав, маленькі, огидні якісь. Щойно брезент зняли, звірята кинулися до хлопчаків. Рудий обережно тицнув одне пальцем. Стережись, злякано скрикнув щуплий. Вони не зроблять нічого лихого. Бачив коли-небудь таких? Ні. Уявляєш, як у цирку підскочать з радощів, коли ми покажемо таких звірів? Ну. Вони, певне, замалі для цирку. Рудий розсердився. Він повісив клітку і та загойдалася туди-сюди, немов маятник. Що, вже передумав, так? Та ні, я тільки не торбуйся. Вони не малі для цирку. Мене зараз непокоїть одне. Що? Їх треба протримати до приїзду цирку, так? Отже, слід знайти чим їх годувати. А клітка все гойдалася й гойдалася. Маленькі в'язні припали до пруття і подавали якісь знаки дивовижні й швидкі, такі, ніби вони були мислячими істотами. Астроном церемонно увійшов до їдальні. Він почував себе гостем. Де ж наша молодь? спитав він. Мого сина у кімнаті немає. Промисловець сміхнувся. Та вони вже давно на ногах. Але не турбуйтеся, жінки оце змусили щойно їх поснідати. Хех, сказано ж. Молодість. Молодість. Це слово, здавалося, гнітюче подіяло на астронома. Снідали. Мовчки. Промисловець озвався лишень один раз. Ви і справді вважаєте, що вони прибудуть? Хх, навіть не віриться. Прибудуть, сказав астроном. І все. Уже опісля промисловець промовив: Даруйте, я ніяк не втямлю, навіщо б то вам мене розігрувати. Ви дійсно із ними говорили? Так. Як оце з вами? Ну, звісно, в певному розумінні. Вони можуть передавати думки на відстані. Так, я це збагнув із вашого листа. Але ж як вони це роблять? Ось що цікаво з'ясувати. Не знаю. Я, звичайно ж, запитав у них, але відповідь вона була якась невиразна. Хоча я просто міг не зрозуміти. Виявляється, потрібен якийсь апарат для посилання розумових сигналів, і, що найважливіше, максимальна зосередженість як індуктора, так і перцепієнта. Я не відразу усвідомив, що вони намагаються передати мені думки. Може, такі проєкційні апарати для посилання думок це одне із наукових досягнень, які вони нам передадуть? Можливо. Відповів промисловець. Однак зважте на зміни, які стануться в нашому суспільстві. Подумати лишень передавач думок. А чому б і ні? Зміни нам корисні. Я особисто так не вважаю. Зміни не бажані лише у старості, сказав астроном, але і раси старішують, так само, як люди. Промисловець кинув погляд на вікно. Бачите цю дорогу? Вона була тут споконвіку. Не знаю відколи, але вона зовсім як нова. Навряд чи ми зуміли б тепер прокласти таку дорогу. Тоді ж наша раса була молодою. Тоді? Так. Принаймні вони не боялися нового. Краще було б навпаки. Що сталося із нашими пращурами, га? Вони знищені, докторе. Що гарного у молодості й новому. Нам тепер гарно живеться. У світі панує мир і спокій, ми собі поволі рухаємося вперед. Раса нікуди не йде, тому що, зрештою, немає куди. Вони, ті, хто проклав цю дорогу, довели це. Як і обіцяв, я поговорю із вашими гостями, коли вони прийдуть, але мені здається, доведеться просити їх повертатися назад. Раса не рухається нікуди, переконано сказав астроном. Вона прямує до цілковитого занепаду. У моєму університеті з року в рік все менше й менше студентів, дедалі менше пишеться книг. Усе менше провадиться досліджень. Старий дрімає на сонечку його дні затишні і спокійні, однак і з кожним днем він все ближче й ближче до смерті. Ну, годі, годі, примирливо промовив промисловець. Стривайте, вислухайте мене, будь ласка. Перш ніж написати вам, я вивчив ваше фінансове становище. Ха. І що ж? З'ясували, що я платоспроможний? усміхаючись, урвав його промисловець. «А вже ж, Вам я бачу смішно? Може, й так, але ви менш платоспроможний, ніж ваш батько, а він був менш платоспроможний від вашого діда, а ваш син, можливо, взагалі виявиться не платоспроможним. Планеті дедалі важче утримувати промисловість на сучасному рівні, хоча рівень цей геть низький порівняно з колишнім. Ми повернемося до натурального господарства, а потім а? до печер. А якщо ми збагатимося новими науковими знаннями, що хіба все зміниться? Та справа не тільки у цьому, суть у самій зміні, у розширенні горизонтів. Слухайте, пане, я обрав вас не лишень тому, що ви багаті, що ви маєте вплив у державних колах, а й тому, що у вас незвична для нашого часу репутація людини, яка може рвати з традиціями. Наші співвітчизники будуть чинити опір, а ви. ви знаєте, як треба діяти, аби. аби відродити молодість нашої раси. Саме так. З її атомними бомбами? Атомні бомби, підхопив астроном, не обов'язково означають загибель цивілізації. Наші гості також мали атомну зброю або щось подібне на своїй планеті. Проте вони вціліли і не склали рук. Невже ви не розумієте? Не бомба вразила нас і наше суспільство. Контузія. Можливо, це наш останній шанс щось змінити. Скажіть но ну, мені, сказав промисловець. А чого натомість хочуть ці друзі із космосу? Астроном завагався. Буду із вами щирий, нарешті промовив він. Вони прибули із планети маса якої більша від нашої, наша багатша на легкі елементи. Їм що потрібен магній і алюміній? Ні, пане, їм потрібні вуглець і водень, вугілля і нафта. Справді, вам кортить спитати, для чого істотам, які опанували космічні перельоти, а отже оволоділи атомною енергією, потрібні вугілля і нафта? На це запитання я не спроможний відповісти. Тоді це зроблю я, посміхнувся промисловець. Це незаперечне підтвердження правдивості ваших слів. Якщо не вникати у суть, то може здатися, що володіння атомною енергією виключає користування вугіллям і нафтою. Але це не лише сировина для виробництва енергії, вони завжди будуть базовою сировиною для всіх галузей органічної хімії: пластмаси, барвники, медикаменти, розчинники. Промисловість не зможе існувати без них навіть у час атома. Проте, якщо вугілля і нафта це невисока платня за клопоти й муки молодої раси, я вважаю, вони нам дорого обійдуться, якщо ми нічого не отримаємо натомість. Астроном зітхнув і промовив А ось і наші хлопчики. Із прочиненого вікна було видно, як ті стояли на зеленій галявині і про щось жваво гомоніли. Син промисловця зробив владний знак. Син астронома кивнув у відповідь і подався до будинку. Ось молодь, про яку ви говорили, сказав промисловець. У нашої раси стільки молоді, скільки треба. Так. Але ми ростимо їх, аби вони. Швидше пліснявіли. Щуплий скочив в кімнату, грюкнувши дверима. Що трапилось? невдоволено спитав астроном. Щуплий здивовано звів на нього очі і закляк на місці. А, вибач, будь ласка, я не знав, що тут хтось є. Перепрошую, що потурбував. Він силувався говорити якнайвічливіше. Дарма, сказав промисловець. Навіть коли у кімнаті нікого немає, сину, не обов'язково так грюкати дверима, повчально промовив астроном. «Пусте!» – повторив промисловець, хлопець не зробив нічого лихого. Ви лаєте його, бо він молодий. Хі, і це робите ви, з вашими поглядами. Йди но ну сюди, хлопче, він звернувся до щуплого, той повільно підійшов. Тобі у нас подобається? А, дуже, сер, дякую. Мій син уже показав тобі садибо. Так, сер, рудий, тобто, ні, ні. Все нормально. Називай його рудим. Я й сам його так часом називаю. А тепер скажи мені, чого це ви тут вештаєтесь? Щуплий відвернувся. Ми... Ми провадимо дослід. Промисловець зиркнув на астронома. От бачте, юнацька допитливість і жага до пригод. У нашої раси ще не все втрачено. Сер, звернувся щуплий до промисловця. Слухаю, хлопче. Хлопчик трошки помовчав, силуючись зрозуміти, про що говорять дорослі, а далі сказав Рудий. Звалів мені добути чогось смачного, але я не дуже збагнув чого саме, я не хотів зізнаватися. Ну, то спитай куховарку, у неї знайдеться щось смачненьке для таких хлопчаків. Ні, сер, це не для нас, це для звірят. Для звірят? Так, сер, що їдять звірі? Ха! Одразу видно, що мій син виховувався в місті. Е, Дрібниці, не звертайте уваги. Які саме, хлопче, які саме звірі? М-м-маленький сер. Спробуйте дати їм трави або листя, якщо вони не їстимуть, можна горіхи або ягоди. Дякую, сер. Щуплий вибіг із кімнати, обережно причинивши за собою двері. Ви думаєте, вони зловили живих звірів? занепокоєно запитав астроном промисловця. Так, це ж дуже просто. У моїй садибі полювання заборонено, всі тварини ручні, безліч гризунів та дрібної звірини. Рудий завжди приносить додому багато різної живності, але довго його то не цікавить. Він глянув на настійний годинник. До речі, Ваші друзі мали би вже прибути. Ви як вважаєте, га? Хитавиця припинилася. Було темно. Дослідникові важко було дихати густим, мов суп, повітрям чужої планети, тому він не міг навіть глибоко зітхнути. Навіть якщо Йому раптом захотілося почути когось. Торговець на дотик був теплий. Він важко дихав, тіло його зіймалось і опускалось, вочевидь, він спав. Дослідник повагався і вирішив таки не будити його. Для чого? Порятунку ясна справа не буде. Це покарання за величезні прибутки, які приносила необмежена конкуренція. Торговець, що відкрив нову планету, одержував монопольне право торгувати із нею протягом десяти років. Він міг торгувати сам або що приносило значно більший зиск, продати своє право всім охочим на доволі вигідних умовах. Це призвело до того, що пошуки нових планет провадились таємно і якнайдалі від звичайних торгівельних шляхів. Тому тепер у них не було майже жодної надії, що якийсь космічний корабель увійде в межі їхнього субефірного зв'язку. Хіба сподіватися на якийсь неймовірний випадок збіг обставин. обставин? Якби вони хоча б були у своєму кораблі, а не в цій, цій клітці. Дослідник вчепився за товсті прути. Навіть якщо вони знищать їх, це вони могли зробити легко. Врятуватися не вийде. Надто високо. Все пішло шкереберть від самого початку. Ще до цього приземлення вони двічі приземлювались на кораблі розвіднику, встановлювали контакти з місцевим населенням велетенськими, але м'якими й доброзичливими істотами. Очевидно, колись тут була високорозвинена промисловість. Але населення не змогло уникнути небажаних наслідків. Кращого ринку годі було й шукати. Планета Гігант особливо вразила торговця, хоч він і знав її розміри, але з відстані двох світлових секунд від неї він завмер біля екрана і прошепотів. Неймовірно, існують навіть більші планети, спокійно тоді зауважив дослідник. Дослідникові не гоже виявляти надмірний захват. Вона населена? спитав торговець. «А тож?» яка величезна, ваша планета могла б потонути у тому Великому океані. Дослідник усміхнувся. Тонкий закид. Його рідна планета Арктур за розмірами була менша від інших. Ну, не зовсім так, знизав плечима він. Торговець же продовжував розпитувати. А жителі тут теж гіганти. Здавалося, така перспектива його не вельми тішила. Так, майже в десять разів більші від нас. А ви, ви впевнені, що вони доброзичливі? М -м -м, важко сказати. Дружба між чужопланетними культурами поняття неясне, але, гадаю, вони для нас безпечні. Ми зустрічали інші цивілізації, що не зуміли зберегти рівновагу у період після атомних воєн. Ви ж, мабуть, знайомі з результатами. Самоаналіз, відступ, поступовий занепад і чим далі більша покірливість долі. Ось такі основні риси цих цивілізацій. Навіть у таких велетнів. Ну, в загальних рисах так. У цю мить. Дослідник відчув, як надсадно заревів двигун. Він спохмурнів і промовив Ми знижуємося надто швидко. Кілька годин тому вони вже розмовляли про небезпеку, яка чатує їх при посадці. Планета, що наближалась, була величезною, як для киснево-водяного світу. Хоча вона була меншою від ненаселених воднево-аміакових планет і її маса зумовлювала нормальне поле тяжіння, але сили гравітації із наближенням слабшали. Одним словом, її гравітаційний потенціал був високим, а бортовий комп'ютер простенької конструкції не був запрограмований давати інформацію про траєкторію посадки у залежності від гравітаційного потенціалу. Це означало, що пілотові доведеться робити посадку вручну. Звичайно, обачніше було б обладнати корабель комп'ютером вищого ступеня складності. Але це означало б політ до околиці певної цивілізації, зайву витрату часу і можливо розсекречення самої подорожі. Тоді торговець почав вимагати негайної посадки. Зараз він відчув необхідність аргументувати свою вимогу. Гадаєте, пілот не знає, що слід робити, сердито звернувся він до дослідника. Адже він двічі вже вдало садив корабель. Так то воно так, подумав дослідник, але він сідав на кораблі розвіднику, а не на цій вантажній коробці. Однак він промовчав, дивлячись на екран. Вони знижувались швидко. Жодних сумнівів. Навіть надто швидко. Торговець роздратовано запитав Ну, і чого ви мовчите? Коли ви вже так хочете, аби я говорив, то раджу пристібнути Пас безпеки і допомогти підготувати катапультовий пристрій. Пілот боровся відчайдушно. Він не був новачком. Атмосфера незвичайної густини, навіть для гравітаційного потенціалу цієї планети, полум'ям вирувала навколо корабля. Пілот дотримувався заданого курсу, він прямував до певної точки на північному континенті. За інших обставин, пощасти їм більше, про їх посадку говорили б як про героїчну і майстерно виконану у самому безнадійному становищі. Та коли б перемога була вже зовсім поруч. Фізична перевтома, нервове напруження далися взнаки. Пілот ледь сильніше, аніж потрібно натиснув на важіль керування, і корабель, що вже зайняв було горизонтальне положення, полетів з торчака. Часу для виправлення останньої помилки не було. До поверхні менше милі, але пілот лишився на посту. Він встиг лишень подумати і зробити все від нього залежне, аби зберегти корабель при ударі під час посадки. Але самому йому вціліти не пощастило. Корабель шалено рвонувся у товщі атмосфери. Вімкнути вдалося лишень кілька катапультових пристроїв. Вчасно спрацював тільки один. Згодом. Коли дослідник, опритомнів, звівся на ноги, йому здалося, що весь екіпаж, окрім нього і торговця, загинув. Його власний апарат приземлення згорів високо над землею. Відтак йому забило памороки. Може, торговцеві пощастило ще менше. Густа із м'язистими стеблами трава обступала його. Віддаля було видно дерева, котрі нагадували дослідникові дерева його рідної планети Арктур, хіба що їх верховіття не діставало б і найнижчих гілок цих гігантських дерев. Він гукнув його голос глухо пролунав у густому повітрі. Торговець обізвався. Дослідник кинувся до нього. Він щосили продирався крізь густі зарості, що перепиняли шлях. Ви поранені? спитав він. Обличчя торговця скривилося від болю. Здається, щось вивихнув. Ступати важко. Дослідник обережно обстежив його. Думаю, обійшлося без переломів. Треба йти, незважаючи на біль. Може, спершу трохи перепочинемо? Ми повинні знайти корабель. Це дуже важливо. Якщо він вцілів, і його можна полагодити, то ми врятовані. Інакше, ну, будь ласка, хоча б кілька хвилин дайте дух перевести. Дослідник і сам зрадів короткому перепочинкові. Торговець заплющив очі. Дослідник дозволив собі зробити те саме. Він почув чиїсь кроки. Розплющив очі. Ніколи не спіть на чужій планеті. Але тепер ця порада, котру він неодноразово чув від інших, була марною. Торговець теж прокинувся, його зойк сповнився жахом. Спокійно, це житель планети, він не заподіє вам зла. крикнув йому дослідник. Тим часом велетенська потвора нахилилася, схопила їх і притисла до себе. Торговець щосили пручався, але. Зрозуміло ж, даремно. «Ви, ви можете із ним поговорити, верещав він. Дослідник похитав головою. Я не можу подіяти на нього своїм передавачем. Він мене не слухає. Тоді, тоді знищить його, знищить! Не можна, і ледь не додав дурень. Дослідник силувався говорити спокійно. Потвора кудись рухалася. Вони швидко долали величезний обшир. Чому ви не можете його знищити? кричав торговець. Ви ж, я бачу, можете дістати свій дезінтегратор. Я його виразно бачу, він вільний. Не бійтеся впасти. Слухайте, ну як ви не розумієте, якщо вбити потвору, вам уже ніколи не торгувати з цією планетою, не злетіти із неї, а можливо, й не прожити до вечора. Як це? Чому? Тому що це молодий представник виду. Ви мусили би знати, що буває, коли торговець вбиває дитинча тубільця, навіть випадково. Більше того, якщо ми справді потрапили куди хотіли, то опинилися у садибі могутнього тубільця. А може, це один з його дітей, га? Саме так вони й потрапили до в'язниці. Вони обережно пропалили дірку у цупкій грубій матерії, якою була накрита клітка, і зрозуміли якщо стрибнути з такої висоти, розіб'єшся неодмінно. Клітка в'язниця іще раз хитнулася, описала дугу і спинилась. Торговець скотився у куток і злякано зіщулився, покривало відгорнули, і світло залило клітку. Як і минулого разу, перед ними стояли два молоді аборигени. Зовні вони майже нічим не відрізняються від дорослих особин, подумав дослідник, хіба, звісно, менші за розміром. У пруття просунули жмутик зелених баделин, які нагадували очерет. Запах був приємний, але на корінні були грудки землі. Торговець позадкував і хрипко сказав. Що, що це вони роблять? Вони намагаються нас підгодувати, сказав дослідник. Принаймні, це щось схоже на тутешню траву. Клітку накрили. Вона знову загойдалася. В'язні зостались самі, але тепер у них був корм. Від чиїхось кроків щуплий здригнувся. Але це був лишень рудий. Хлопчик засяяв усмішкою. Навколо ні душі. Мені аж очі на лоба лізуть. Слово честі, сказав він. «Тссс, Дивись, відповів рудий. На, тримай. Просунь між прутами. Довелося додому бігати. Що це? Щуплий обережно помацав рукою. Отакої От фарш. Ти що, ніколи фаршу не бачив? Ось що ти мав принести, коли ходив додому, а не тут дурну траву. Щуплий образився. А звідки я знав, що вони їдять? До того ж, фарш таким не буває. Він в целофані, і колір у нього зовсім інший. Ну, звісно, в місті. А тут ми готуємо фарш самі, і він завжди такого кольору, доки його не підсмажиш. Та він що, сирий?» Вжахнувся щуплий. Рудий розсердився. Ти що? Гадаєш, що звірі їдять тільки смажені і варені страви? Не дурій, бери, він не кусається. Давай швидше, в нас часу немає. Чому? Що там вдома робиться? Та не знаю. Мій батько ходить з твоїм. Не знаю, що шукають. Може, мене. Можливо, куховарка поскаржилася, що я вкрав фарш, хоч би там як. Але не треба, аби вони сюди заходили. А ти питав у куховарки дозволу? Що у кого? В того краба, та вона й ковтка води не дасть без батькового дозволу. Ну, мерщій, бери. Щуплий взяв добрячу кубку фаршу, і мурашки пробігли в нього по шкірі. Він пішов до комори, а рудий побіг до будинку. Побачив двох дорослих. Він притишив ходу, кілька разів глибоко зітхнув, аби відсапатись, а тоді попрямував з проквола до них, ніби з нічев'я прогулюючись. Привіт, тату. «Хеллоу, сер, привітався він. Е, зачекай на ну, рудий хотів тебе дещо спитати? Рудий повернувся до батька із байдужим виразом. Слухаю, тату. Мама казала, що ти сьогодні рано встав. Не дуже. Перед сніданком. Мама казала, що тебе щось розбудило вночі. Рудий забарився із відповіддю. Я їй казав чи ні, казав чи ні, гарячково думав він. А тоді таки зізнався. Так, сер, розбудило. І що ж саме це було? Рудий не бачив жодних підстав приховувати і тому відповів Не знаю, тату, неначе грім. Потім щось впало. А ти не можеш вказати, звідки саме долинали звуки? Ніби з за пагорбка. Це була правда. До того ж це його цілком влаштовувало. Пагорбок був у протилежному від коморі боці. Промисловець глянув на свого гостя. Не маєте бажання прогулятися до пагорба? Охоче, відповів астроном. Рудий стежив, як вони віддалялися, а тоді обернувся і помітив щуплого. Той визирав із за кущів шипшини. Ходи сюди. гукнув рудий. Щуплий вискочив з за кущів і підійшов ближче. Вони питали щось про м'ясо? запитав він занепокоєно. Ні, здається, вони про нього нічого не знають. Пішли оце до пагорба. Чого? А я звідки знаю? Розпитували мене про грім, який я чув вночі. Слухай, а звіря м'ясо їли? Та поки що, начебто ні, але вони його роздивлялися і принюхувались. Ет, нічого, сказав рудий. Зголодніють і будуть їсти. Ну, повинні ж вони хоч щось їсти. Слухай, давай підемо до пагорка і подивимося, що вони там роблять. А як же звірі? А що їм зробиться? Не можна ж весь час сидіти біля них. Ти їм, до речі, води дав? А як же? вони напилися. От бачиш, все добре. Ходімо. Провідаємо їх після обіда і принесемо їм фруктів. Вони вистрибом подалися вгору схилом. Рудий, який завжди рухався попереду. Ви гадаєте, це був. Шум їхнього корабля при посадці? запитав астроном. А ви так не думаєте? Можливо. Напевне, вони всі загинули. А може, й ні, спохмурнів промисловець. Якщо посадка пройшла вдало, тоді де вони? Треба подумати. Так само похмуро відповів промисловець. Я вас не розумію, запитав астроном. А що, коли вони. Налаштовані ворожа. Та ні, ні. Я ж розмовляв з ними. Угу, Розмовляли. А може, це розвідка? Хто знає, яким буде їх наступний крок? Можливо, вторгнення. Але слухайте, пане, у них всього лише один корабель. Це вони вам так сказали. А у них може бути цілий флот. Я казав вам про їхні розміри. Вони до чого там розміри. Якщо їхня зброя переважає нашу, вони можуть бути хоча б і розміром з мурах. Я не думав про це, а я не забував ні на мить, говорив промисловець. Саме тому, отримавши вашого листа, я й погодився з ними зустрітись не для того, аби пристати на невигідні для нас торгівельні умови, а просто аби вивідати їхні наміри. Я не сподівався, що вони будуть. Уникати зустрічі. Він зітхнув і додав. Я не вважаю це нашою помилкою. Ви маєте рацію принаймні в одному у тому, що світ надто довго перебуває у стані спокою. Ми розучилися підозрювати. Астроном раптом і собі підвищив голос. Де й ділися, м'які нотки? Тепер я вам скажу, я не бачу. Жодної причини сумніватися у доброзичливості прибульців, так, вони маленькі. Це цілковите підтвердження того, що їхні планети теж невеличкі за розмірами. Наша планета має для них нормальну силу тяжіння, але набагато вищий рівень гравітаційного потенціалу, значно товща атмосфера, і це все не дозволяє чужинцям перебувати в нас тривалий час, не наражаючи на небезпеку своє життя. Із цієї ж таки причини використання планети як бази для міжзоряних подорожей абсолютно недоцільне для них. Отже, лишається одне єдине торгівельні відносини. Також не забувайте, що існує суттєва різниця між хімічним складом продуктів харчування обох планет, характерні особливості ґрунту, різниця у перебігу різноманітних процесів, котрі зумовлюють жилення рослин. Вони не зможуть споживати наші продукти так само, як і ми їхні. Ну, це це легко подолати, адже вони можуть привезти запас їжі з собою, обладнати тут спеціальні станції і камери із розрідженим повітрям, сконструювати зрештою кораблі, що пристосовані до високого гравітаційного потенціалу нашої планети. Слушно! кивнув головою астроном. Але хіба все це? Так просто для молодої раси. У них не виникне потреби робити це. У галактиці знайдеться мільйон планет, придатних для освоєння, їм не слід буде морочитися із нашою. Ну і звідки ви це знаєте? Чи це теж їхні слова? Я переконався у цьому сам. Зрештою, я ж астроном. Хотів би я почути ваші аргументи, поки ми ось так йдемо. Ну що ж? Так от, пане, довгий час наші астрономи поділяли планети на дві основні групи. Перша планети, розміщені далеко від ядра зірки. Вони мають досить низьку температуру, котра дозволяє втримувати водень, аміак і метан. За приклад, правлять відомі планети гіганти. Друга група це планети, розташовані так близько від ядра зірки. Що висока температура внеможливлює збереження водню. Вони менші за розміром і масою порівняно з першою групою, бідніші на водень, але багатші на кисень. Ми знаємо цю групу планет, тому що живемо на одній із них. Однак наша сонячна система це єдина, яку ми вивчили досконально, тому так беззастережно й увірували в існування лишень двох груп. Отже. Якщо я вас правильно зрозумів, то існує ще й третя? Так, так, вона ще менша за розмірами і з дуже малою масою і зовсім бідна на водень порівняно із планетами нашої системи. Співвідношення воднево аміакових і таких, як у них, киснево-водяних киснево-водяних із дуже малою масою планет в галактиці. Три до одного. Отже, для освоєння і колонізації їм лишається всього. Кілька мільйонів планет з дуже малою масою. Промисловець глянув на блакитне небо і перевів погляд на зелень дерев, що їх оточувала. А тоді спитав А такі планети, як наша. Наша сонячна система перша, що їх по-справжньому зацікавила. Очевидно, її розвиток досі не вкладався в їх загальновідомі істини, пояснив астроном. Отже. Отже, це означає, що пришельці з космосу мешканці астероїдів? Та, звичайно ж, ні. Астероїди малі планети, то інша річ. А чому ви, астроном, наводите лише загальні факти? Ну, наші гості не обмежуються викладкою самих лише голих фактів. Вони науково обґрунтували свою теорію еволюції зірок, і я змушений був її визнати. Набагато вірогідніша вона від теорій, на які будь-коли спиралася наша астрономія, їхня теорія розроблялася суто математично і передбачила саме таку галактику, яку вони описують. Як бачите, у них донес хоч у світів, і вони не зазіхають на чужі планети, ну, принаймні на нашу. Справедливо, якщо це правда, хоч істоти. Можуть бути розумними, але не обов'язково розсудливими. Можливо, наші пращури й були розумними, а ось розсудливими їх складно назвати. От який сенс, скажімо, у ядерній війні, в якій вони знищили більшість промисловості і високорозвиненої цивілізації. Причини війни досі не можуть визначити жодні наші історики, га? Замислено мовив промисловець. Після того, як скинули перші атомні бомби на східні острови Сонця, забув вже їхню назву. Тоді стало можливим тільки єдине завершення власне, саме це й трапилось. Він роззирнувся і запитав: «Ого! куди це ми зайшли? Чи наші пошуки, бува, немарна справа? Але астроном, що йшов попереду, хрипло проговорив: ні, не марна, сер! Дивіться. Рудий та щуплий непомітно прокрадалися за старшими. Це було зовсім не важко. Батьків щось турбувало, їх цілком поглинула розмова. Предмет їхніх пошуків важко було помітити крізь зарості. Хлопці. Самі мусили за ними ховатись. Ого. Диви, справжнє тобі срібло. вигукнув рудий. Але не він, а щуплий, схвилювався по-справжньому. Він вп'явся очима у друга. Я знаю, що це, це космічний корабель. Мабуть, тому й приїхав мій батько. Він один із найвідоміших у світі астрономів. А твій батько? Мав його неодмінно запросити, якби корабель здійснив тут посадку. Та ну, що ти торочиш? Та той гадки не мав про цю штуку. Він прийшов сюди лише тому, що я сказав йому, що чув уночі грім. До того ж, космічних кораблів не існує. Ні, існують, дивись, бачиш ті круглі штуки. Це дюзи. А ось то ракетні двигуни. І звідки ти все це знаєш? Щуплий почервонів. Я Я читав про них. У мого батька є книги. Старовинні і ще до Ха? До воєнні. Дориш ти все? Неправда. Йому батькові потрібні книги. Він викладає в університеті. Це його робота. Хлопчик вже майже кричав, рудому довелося його смикнути. Ти що? Хочеш щоб вони нас почули, обурено прошепотів він. І все таки це космічний корабель. Слухай, щуплий, ти кажеш, що цей корабель із іншого світу, так? Напевно. Дивися, як мій батько його роздивляється. Він би нічим більш так не зацікавився. Інші світи. Слухай, а де вони, ті світи? Скрізь. Ось, наприклад, планети. Це ж такі самі світи, як і наш. Може, і інші зорі мають свої планети, може, їх взагалі трильйони. Рудий відчув себе знищеним і розчавленим. Та ну, здурів, чесне слово, бурмотів він. Гаразд, я тобі доведу. «Стій, ти куди? До них. Скажу батькові, може, ти й повіриш, якщо професор астрономії скаже тобі, він випростався на повен зріст. «Стривай!» Ти що хочеш, щоб нас помітили? Вони ж і не здогадуються, де ми. Хочеш, аби загризли запитаннями і дізнались про звірят? А мені плювати. Ти сам сказав, що я здурів. Ах ти ж, ябеда, ти ж обіцяв мовчати. Не збираюсь я нічого казати, але коли вони дізнаються, будеш винен сам. Перший почав зі мною сперечатись і казати, що я здурів. Добре, добре. Беру свої слова назад. Ну, та нехай уже. Щуплий трохи розчарувався. Йому дуже кортіло побачити корабель зблизька, але зламати клятву він не зміг. Щось він замаленький, сказав рудий. Звісно, мабуть, розвідник. Б'юся об заклад, тато твій, в нього ні за що не залізе. Щуплий думав так само, тим більше, це було слабке місце у його власних міркуваннях. І тому він промовчав. Рудий підхопився. Було помітно, що йому це все вже набридло. Слухай, гайда звідси, га? Ще повно справ. Не можна стерчати цілий день, витріщивши очі на якусь стару таратайку. Треба щось зробити з звірятами, якщо хочемо, зрештою, стати циркачами. Для циркачів це найголовніше. Вони мусять дбати про звірят. Ось цим я зараз і займуся, сказав занепокоєно рудий. Для чого, рудий? У них там повно м'яса. Давай краще подивимося, запропонував щуплий. Та ну, ну, на що там дивитись? Он уже й батьки наші збираються йти. Та й обідати вже час. І взагалі, щуплий, ми не повинні викликати підозру, а то почнуть випитувати. Ти що, не читав детективів? То затям. Надума відти на справжню справу, тримайся так, аби не викликати підозри, тоді тебе не викриють. Ну, гаразд, щуплий неохоче підвівся. Раптом кар'єра Циркача видалась йому облудною і нікчемною в порівнянні із славою великого астронома. Він навіть здивувався, як він міг пристати на таку дурну й безглузду пропозицію рудого. Вони пішли схилом вниз, щуплий, як і раніше, плентався позаду. Мене найбільше вразила ця висока кваліфікація роботи, сказав промисловець. Що нам від того, га? гірко зауважив астроном. Вони всі загинули, а другого корабля не буде. Вони випадково помітили життя на нашій планеті. Іншим розвідувальним групам не доведеться наближатися, аби з'ясувати, що в нашій сонячній системі немає планети з прийнятною для них малою масою. Отже, можна припустити лише одне сталася аварія. Так, хоча корабель майже не пошкоджений, його можна було б полагодити, якби хоч один із них зміг врятуватися. Навіть якби хтось і врятувався, то ні про які торгівельні зносини не може бути мови. Вони вони надто не схожі на нас. Це дуже незручно. Все кінчено. Годі вже про це. Вони зайшли до будинку. Промисловець привітався з дружиною. Люба, обід готовий? Ну, як тобі пояснити? Вона забагалася і зиркнула на астронома. Щось сталося? Чому ти мовчиш? Ну, повір. Я гадаю, наш гість не буде зважати на якусь сімейну перемовку. Благаю, не звертайте на мене жодної уваги, пробурмотів астроном і непомітно відійшов у протилежний куток кімнати. Розумієш, Любий, поспішно зашепотіла дружина. Куховарка? Просто розлютована. Я вже стільки часу її заспокоюю, чесно кажучи, я навіть не уявляю, навіщо рудий це зробив. Ну ну, і що саме? Здавалося, промисловець зовсім не збентежений. Навпаки, він виглядав потішеним. Стільки місяців він із сином переконували дружину називати хлопчика рудий, а не його справжнім дещо кумедним іменем, а та ніяк не говорила. Тепер же назвала сина саме так. Він Він забрав майже весь фарш. І що з'їв його? Сподіваюсь, що ні, любий. Фарш був сирий. Ого, і навіщо це йому? Я не уявляю. Я не бачила його від сніданку. Куховарка помітила, як він дременув з кухні. У мисці майже не лишилося фаршу, а вона ж збиралася готувати саме з нього обід. Ти ж знаєш, куховарку, їй довелося готувати щось інше, а це означає, нам цілий тиждень не буде спокою. Порозмовляй з рудим, Любий. нехай він навіть не потикається на кухню, і до того ж, йому не завадить вибачитися перед нею. Та припини, вона всього лише наша служниця. Якщо ми не нарікаємо на зміну в меню, яка різниця їй? Лишень подвійна робота. Вона вже натякнула, що хоче піти від нас. Ти ж знаєш, як важко знайти гарну куховарку. Ну, пригадай но, ну, попередню. А ось це вже був серйозний аргумент. Промисловець неуважно подивився навколо. Напевно, твоя таки правда. Тільки но він прийде, я з ним порозмовляю. Вже йде. Рудий зайшов до кімнати і весело сказав. Здається, пора вже обідати. Він підозріло перевів погляд із матері на батька і продовжив. Але спершу, напевно, потрібно вмитися, і попрямував до інших дверей. Зачекай, зупинив його промисловець. А що? Де твій друг? Десь тут, недбало відповів рудий. Ми спершу гуляли разом, потім я озирнувся, а його нема. Це дійсно була правда. Рудий відчув під собою твердий ґрунт. Я казав йому, що вже час обідати. Кажу, треба вертатися додому. Він теж сказав так. А тоді пішов і десь зник. Біля струмка я озирнувся, а його. Астроном урвав цей слово вилив, відірвавши погляд від журналу. Я зовсім не хвилююся за свого сина. Він цілком самостійний. Не варто його чекати. Однак обід у нас ще не готовий, докторе, промисловець знову повернувся до сина. До речі, сину, куховарка скаржиться, що їй не вистачає продуктів. Ти нічого не хочеш сказати? Ні, а я нічого. Жаль, доведеться пояснити. Навіщо ти взяв фарш? О, фарш? Так, так, фарш. Він терпляче чекав відповіді. Розумієш, я був трохи, рудий, замислився, голодний, підказав батько. Настільки голодний, що навіть міг їсти сире м'ясо, так? О, ні, воно мені було потрібне для... для однієї справи. Для якої саме вигляд у рудого був жалюгідний, і знову втрутився астроном. Ви не заперечуєте, якщо я скажу кілька слів. Пам'ятаєте, перед сніданком мій син заходив і питав, що їдять тварини? А, так, справді, як я міг забути. Ох, і дурень. Послухай, рудий, ти взяв м'ясо для свого ручного звірятка? Рудий ледве стримав гнів. Ви хочете сказати, що щуплий заходив сюди і розказав, що в мене є звірятко? Отак зайшов і все вибовкав, сказав, що я маю звірятко, так? Ні. Він нічого такого не казав, похитав головою астроном. Він лише запитав у мене, чи не знаю я, що їдять звірята? До речі, Якщо він пообіцяв нічого не казати, то нікому й не скаже. Він дотримає слова. Ти сам підвів себе. Для чого взяв фарш без дозволу? Хх, це ж просто крадіжка. Говори чесно, у тебе і є звірятко. Так, сир, ледь чутно відповів рудий. От бачиш, доведеться тобі його позбутися. Ти зрозумів? Тепер же втрутилася мати рудого. Ти хочеш сказати, що тримаєш хижака? Він же міг тебе вкусити, і в тебе було б зараження крові. То вони ж зовсім крихітні, голос рудого затремтів. Вони взагалі ледь ворушаться, коли їх торкнутися. Вони? Скільки їх у тебе? Двоє. І де вони? Промисловець взяв дружину за руку. Не варто вже аж так мордувати дитину, стиха сказав він. Якщо він сказав, що позбудеться їх, то він так і зробить. І цього покарання мені здається, з нього досить. І він відразу ж забув про це. Вони вже закінчували обідати, коли до їдальні вдерся щуплий. На якусь мить він зніяковів. А тоді вибухнув майже істерично. Мені потрібно поговорити з рудим, я мушу йому дещо сказати. Рудий злякано зиркнув на нього. Астроном промовив, Гадаю, сину, це не вельми ввічливо. Ти примусив себе чекати. О, вибач, тату. Не варто лаяти хлопця, обізвалася дружина промисловця. Нехай собі говорить з рудим. Коли йому так хочеться, нічого з тим обідом не трапиться. Мені Мені треба порозмовляти із ним наодинці, стояв на своєму щуплий. Так, досить, з притиском мовив астроном. За увічливо люб'язним тоном ховалося помітне роздратування. Ану, сідай. Щуплий скорився, хоча й їв він без апетиту. І їв, Лишень тоді, коли на нього хтось дивився. Рудий впіймав його погляд. Що? Звірі втекли? спитав він пошепки. Щуплий ледь помітно хитнув головою. Ні. так само тихо відповів він. Це астроном гостро зиркнув на них, і щуплий замовк. Після їжі рудий вислизнув з кімнати, подавши другові непомітний знак йти за ним. Вони мовчки дійшли до струмка, а згодом рудий Рвучко обернувся до щуплого. Слухай, чого це ти надумав татові казати, чим ми годуємо звірят? Я такого не казав, заперечив той. Я лише спитав, що звірі їдять. Це не те саме. Та й справа зовсім не в цьому. Але рудий його мовби й не слухав. До того ж, куди це тебе понесло? Я думав, ти йдеш додому. Вони всі накинулися на мене, я зараз все поясню, тільки замовкни, бодай на мить. Ти ж і слова мені не даєш сказати. Гаразд, говори, коли є що сказати. Я повернувся до корабля. Батьків там вже не було, а мені... мені страшно хотілося подивитись. Це не корабель, похмуро сказав рудий. Йому нічого було втрачати. Корабель, кажу тобі. Туди можна зазирнути крізь ілюмінатори. Я зазирнув, а вони всі мертві. Він говорив, ніби в гарячці. Мертві, розумієш? Хто мертві? Та звірята. зірвався на крик хлопчик. Такі самі, як і наші, тільки вони не звірята. Це мислячі істоти з інших планет. Рудий, на мить мов скам'янів. Він і в гадці не мав сумніватися у щирості друга. Надто вже той був схвильований, аби ось так жартувати. Оце то, оце то так, тільки й спромігся вимовити він. Що ж робити? Ох, буде ж нам, як вони дізнаються. Щуплого лихоманило. лихо манило. Ну, певно, краще випустити їх, сказав рудий. Тоді вони, вони донесуть на нас. Та вони ж не вміють по-нашому розмовляти. Вони ж з іншої планети. Вміють. Я чув, як батько говорив про це із мамою. Вони не знали, що я в кімнаті. І він казав, що прибульці можуть посилати розумові сигнали, телепатія чи щось таке. Але я тоді думав він фантазує. Он воно що? Оце то так. Рудий зиркнув на щуплого. Слухай, мій тато велів мені здихатися їх. Давай їх закопаємо або кинемо в струмок. Він таке тобі сказав? Так, він примусив мене зізнатися, що я маю звірів, а потім сказав Ти повинен їх позбутися. Його накази варто виконувати. Він же мій батько. Ущуплого відлягло від серця. Це дійсно був цілком узаконений вихід. Ну тоді не будемо зволікати, поки вони не здогадалися. Ох, що ж буде, якщо вони дізнаються. Вони кинулися до комори, і в голові у них снували неймовірні видіння. Це зовсім інше знати, що вони люди. Як звірята вони кумедні, а от як люди потворні. Очі, раніше невиразні крихітні цятки, тепер, здавалося, стежили за ними із неприхованою злістю. Вони видають якісь звуки, прошепотів щуплий. Ага. Вони ніби між собою розмовляють, відповів рудий. Смішно. Вони ж і раніше чули ці звуки, але не надавали їм жодного значення. Рудий навіть не ворухнувся. Щуплий теж. Хлопці відгорнули брезент, але тільки стежили. Щуплий помітив, що до фаршу ніхто й не доторкнувся. Ну, давай, починай, сказав щуплий. А ти? Це ж ти їх знайшов? Ну, я знайшов, а тепер твоя черга. Ні, це ти їх знайшов, і ти у всьому винен. Я тільки спостерігав. Альо, ми ж весь час були разом, щуплий. Байдуже, ти їх знайшов. Я так і скажу, коли вони прийдуть сюди шукати нас. Ну, не знаю, сказав рудий, але згадав про прочуханку і нахилився до клітки. Зажди. крикнув щуплий. Та що тебе знов вжалило? Хоча рудий і робив вигляд, що розсердився, Насправді він навіть зрадів, що друг спинив його. У одного з них якась ніби залізяка. Де? Он де? Я її і раніше бачив, але думав, думав, що то частина їхнього тіла. Але якщо вони люди, то це, напевно, рушниця дезінтегратор. Яка рушниця? Ну, я читав про неї в старовинних книгах. Більшість людей на космічних кораблях мали рушниці дезінтегратори. Націлять на тебе, і ти розсипешся на порох. Ага, але ж досі вони не націлювали? Це ти так думаєш. А я не збираюся тут тинятися і чекати, поки мене розкладуть на атоми. Я йду до батька. Ти. Ти боягос, нічемний зрадник. Ну й нехай. Лайся, скільки завгодно, рудий, але коли ти їх зараз хоча б пальцем торкнеш, вони залюбки знищать тебе. Ось почекай, сам побачиш. Тоді ночувайся. Він почав спускатися вузенькими крученими сходами вниз, спинився на майданчику, а потім кинувся назад. Східцями піднімалася мама рудого. Вона часто і важко дихала, але всміхалася до щуплого. Все ж таки він був гість. Рудий, гей, рудий, ти там? Не ховайся. Я знаю, що ви тримаєте їх на горі. Куховарка бачила, куди ти побіг із м'ясом. Привіт, мам. Голос у рудого тремтів. Покажи но ну, мені тих бридких звірів, я повинна пересвідчитися на власні очі, що ти їх позбувся. Це був кінець. Але хоча його чекало покарання, Рудий відчув, ніби камінь упав з його плечей. Принаймні, тепер він ні за що не буде відповідати. Та вони тут ма. Я нічого їм не робив, Я не знав. Вони зовсім крихітні звірятка! Я думав, ти дозволиш мені їх тримати, ма. Я б ні за що не брав м'яса, якби вони їли траву або листя. Ми ж не змогли ніде знайти гарних горіхів чи ягід, а куховарка не дозволяє мені нічого брати. Я мушу умовляти її. Я не знав, що то м'ясо для обіду, і він торохтів і торохтів. Страх панував над ним, і хлопець не помічав, що мама його не слухає. Вона втупила переляканий погляд у клітку, а за мить закричала, закричала тонко і пронизливо, майже істерично. Скромні похорони це все, що ми можемо для них зробити. Не варто привертати увагу громадськості, сказав астроном, коли вони почули крик. Дружина промисловця все ще не оговталась, вона бігла весь час. Лише через декілька хвилин чоловік зміг її заспокоїти. Вони там, вони у коморі, я не знаю, хто вони, ні, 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 я не знаю. Це все, що вона змогла вимовити. Промисловець хотів було вже рушати, але вона заступила йому дорогу. Ні, ти не підеш. Накажи кому-небуді слух, і нехай візьмуть з собою рушницю. Кажу тобі я ніколи не бачила нічого подібного. Маленькі, огидні почвари із. із. я не можу навіть слово знайти. Ти тільки подумай, рудий годував їх м'ясом. Та я тільки, почав, було рудий. Це не, додав щуплий. Так, хлопці, Хех. ну і стругнули ви сьогодні. Гайда додому, і ні звуку мені, жодного. Не хочу знати, що ви там теревенете. Пізніше, коли всі заспокояться, я вас вислухаю. Щодо тебе, рудий, я особисто простежу, аби тебе покарали належним чином. Він повернувся до дружини. Слухай, хоч би які ті звірі не були. Але їх потрібно негайно знищити. Коли хлопці вже не могли їх почути, він м'яко додав: Ну, заспокойся, Люба, заспокойся. Діти цілі, неушкоджені. Зрештою ж нічого страшного не сталося. Знайшли собі забавку, та й годі. А. Пробачте, мадам, а не могли б ви описати цих тварин. втрутився раптом астроном. Вона заперечливо похитала головою. Вона не могла говорити. Не могли б ви, вибачте, я мушу заспокоїти дружину, сказав промисловець. Зачекайте мить, прошу вас. Ваша дружина каже, що ніколи не бачила таких звірів. Отже, напевно, у ваших краях не було ще таких унікальних тварин. Перепрошую, але годі зараз про це. Якщо тільки ці тварини не приземлилися сьогодні вночі. Промисловець відсахнувся. Що ви маєте на увазі? Я вважаю, сер, нам слід негайно йти до комори. Промисловець кілька секунд дивився на нього, а тоді крутнувся і кинувся бігти. Астроном побіг за ним. Позаду. Знову почувся пронизливий крик дружини. Промисловець дивився на них, не відводячи погляду. Потім глянув на астронома. Далі знову на них. Це вони? Вони, сказав астроном, немає жодного сумніву. Ми їм, до речі, так само огидні, як і вони нам. Вони щось говорять? Так. Що їм страшенно незручно, що вони втомлені і навіть хворі, але при посадці серйозно не постраждали, а хлопці їх не кривдили. «Ха! Нічого собі не кривдили. хмикнув промисловець. Схопили, посадили в клітку, годували травою і сирим м'ясом. Бррр! Скажіть, а можна мені з ними поговорити? Ну, в принципі, так. Для цього потрібен час. Слід зосередитись, ви почуєте їх, хоча, може, й не відразу. Промисловець спробував. Його обличчя аж скривилося від напруги. Він передавав одну й ту ж саму фразу Хлопчики не знали, хто ви, хлопчики не знали, хто ви. І раптом у нього в мозку сяйнуло. Ми це зрозуміли. І хоча вони збиралися. Використовувати нас для своєї птіхи, ми їх не атакували. Не атакували? подумав промисловець. Він навіть не помітив, що промовив це вголос. Звісно, що так, надійшов сигнал відповідь. Адже ми озброєні. Одне із бридких створінь у клітці підняло якийсь металевий предмет, і вмить на покриті клітки та й в даху комори. З'явилася дірка із обвугленими краями. Сподіваємося, надійшов наступний сигнал, що дах буде неважко відремонтувати. Промисловець відчув себе неспроможним далі приймати сигнали. Господи, із такою зброєю вони дозволили захопити себе і замкнути в клітці. Він звернувся до астронома. Я відмовляюся розуміти. І він почув раптом спокійну відповідь Ми ніколи не кривдимо дітей мислячих істот. Сутеніло. Промисловець навіть не згадав про вечерю. Він раз у раз повертався до того, що його бентежило. Ви справді вірите, що корабель полетить? запитав він астронома. Вони запевняють, відповів той. Отже, полетить. Сподіваюся, вони скоро повернуться. Коли вони повернуться, енергійно сказав промисловець, я Я виконую нашу угоду. Я переверну і небо, і землю, але їх визнає весь світ. Я помилявся, докторе. Істоти, які не здатні скривдити дітей, хоч, можна сказати, їх на це провокували. Вони, вони гідні визнання. Знаєте, мені й говорити не хотілося. Чому? Кажіть. Хех. Знаєте, наші діти, ваші, мій син, я майже пишаюся ними. Тільки уявіть собі, схопити цих істот, годувати їх, ну, принаймні, намагатися годувати, переховувати. Це неймовірно. Рудий сказав мені, що це була його ідея. Вони хотіли виступати з ними в цирку, уявляєте? Молодість, сказав астроном. Скоро вже старт? запитав торговець. За півгодини, відповів дослідник. На них чекала самотня подорож. Решта 17 членів екіпажу загинули. Прах їх залишиться на чужій планеті. Вони удвох поведуть пошкоджений корабель вручну. Як добре, що ми не чіпали цих дітей, сказав торговець. Ми. Ми уклали вигідний контракт. Дуже, дуже вигідний. Бізнес, подумав дослідник. Ви дивіться, дивіться, вони вишикувалися, аби проводжати нас. Всі як один. Слухайте, вам не здається, що вони стоять надто близько? Аби до когось із них, бува, не дістало полум'я на старті. Та ні. Вони на безпечній відстані. І все ж таки, яка в них потворна зовнішність, правда? Зате внутрішньо вони прекрасні і вельми доброзичливі. Ха, навіть і не подумаєш, дивлячись на них. Особливо той молодий, що нас першим знайшов. Вони називають його Рудим. Хм, досить дивне ім'я для такої почвари. Аж смішно. Йому і справді шкода, що ми відлітаємо, от тільки я ніяк не збагну чому. Він, здається, втратив якусь можливість краще прочитати думки не можу. Цирк, коротко відповів дослідник. Що? Чому? Яке безглуздя. А чому би і ні? Що б ви зробили, якби знайшли рудого сонним у полі на землі? Уявіть собі таку ситуацію. Ідете і бачите, що лежить ось таке. Червоні щупальця, шість ніг. А? Рудий із жалем дивився, як відлітає корабель. Червоні щупальця, через які його так прозвали, і досі коливалися, передаючи смуток і жаль за втраченою можливістю. Очі. На тоненьких пагінцях наповнилися жовтими кристаликами, і це був аналог гірких дитячих сліз розчарування. Айзек Азімов. Молодість читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, що прослухали це чудове оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Для більшої зручності слухачів я створив також телеграм-канал. Посилання є у описі. Приєднуйтеся і до нього. Також ви зможете підтримати вихід нових книг на цьому каналі, станьте спонсором у YouTube або ж скористайтеся посиланнями на картку Монобанк чи Патреон у описі. Та найголовніше, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, вірити у нашу перемогу, а також читати, думати і розмовляти рідною українською мовою. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!